Навчання із застосуванням точки У провели українські армійці на Донбасі. Військовослужбовці ракетного підрозділу, які входять до складу об'єднаних сил, відпрацювали вихід у зазначений район і виконали пуск ракет по умовних цілях, повідомили в штабі. Командування зазначає, Україна дотримується Мінських угод. Ракетні комплекси знаходяться в районах відведення. Але в разі необхідності військові готові розгорнути установку в сторону противника. Безпілотник окупантів збили українські військові. Сталося це на Авдіївському напрямку в Донецькій області, повідомили в прес-службі об'єднаних сил. Бойовики запустили дрон над позиціями захисників України. Так намагалися їх спровокувати і дізнатися, як побудована система оборони. Бійці літальний апарат знешкодили та передали на експертизу. Хоче оголосити голодування. Кримсько-татарські активісти Дем Бекіров перебуває в критичному стані, а співробітники СІЗО на це ніяк не реагують. Про це UATV повідомила дочка політузника Елеонора. Сім'я Бекірова не зв'язувалася з ним уже 94 дні. Його не виводять на прогулянки. Він не відвідує лазню, а передачі отримує з уже зіпсованими продуктами. Кримчанина російська ФСБ затримала на в'їзді на анексований півострів у грудні минулого року, нібито за зберігання боєприпасів. До Криму Бекіров їхав провідати 78-річну матір. Сьогодні адвокат був у отця. Адвокат був у батька, у нього цукор 16. Це дуже високий показник. Тобто він в будь-який момент може впасти в цукрову кому. Тато не може вживати їжу, яку дають в СІЗО. Вона вся на комбіжирі. Йому протипоказана ця їжа. Тобто у нього критичний стан. Він розуміє, що йому створюють умови для смерті. Весняний пейзаж Львова. Новий малюнок надіслав родині в'язень Кремля Роман Сущенко. Намалював акварелью на папері А4, розповіла його донька Юлія. За її словами, в листі батько написав, застудився через високу вологість у камері, і йому заборонили телефонувати рідним. Українського журналіста ФСБ безпідставно затримала в вересні 16-го року в Москві. Російський суд його засудив до 12 років тюрми за сфабрикованими звинуваченнями в шпигунстві. Утримують Сущенка в кіровській колонії. Ми любимо Баха. У центрі Львова провели акцію до дня народження німецького композитора. Музиканти грали твори Баха. 21 березня композитору виповнилося б 334 роки. У Львівській філармонії проведуть святковий концерт. На акцію зібралися десятки людей. Йоганн Себастьян Бах написав понад 1000 музичних творів у майже всіх жанрах. Не працював лише в жанрі опери. Писав музику для різних інструментів, як духовного, так і світську. Я вважаю, що Йоганн Себастьян Бах – це є одна з вершин композиторів світу. Його ніхто не перевершує, його поліфонії – це є вершина всієї музики. Дуже люблю орган, це дійсно відкриваються якісь небеса для всіх. Так, дуже радий.